Вони переконують, 21 травня стане наймузичнішим днем у році, адже професіонали та аматори знову візьмуться пліч-о-пліч грати просто на вулицях країни. Івано-Франківськ – не виняток. Уже третій за ліком волонтерський проект цього року об'єднає одразу 7 основних локацій, на які завітають не лише місцеві чи вітчизняні музиканти, але й гості за кордону. 7 локацій, і на цих 7 локаціях будуть виступати музиканти з Луцька, зі Львова, з Франківська і з Києва. І також з близького зарубіжжя, з Польщі, а також в нас є 2 музиканти з Ірландії. На День вуличної музики також виходять музиканти без жодного комерційного інтересу. Співають, грають музику в своє задоволення і в задоволення людей. Знайти вуличних музик цього разу можна буде і на дещо незвичній локації у сквері позаду медуніверситету. Символічну назву «Творча Криївка» їй дали не випадково. Адже все, що тут відбуватиметься, є частиною масштабного волонтерського проєкту із творчої реабілітації бійців АТО. Творча Криївка пропонує всім відвідувачам Дня вуличної музики Івано-Франківську долучитися до співдії, до співтворчості і взяти участь благодійно в цій локації. Локація запропонує своїм відвідувачам різні творчі майстерні і навіть таку міні-колегу гуцульських страв. І взагалі на локації буде панувати гуцульський колорит, музика. А от дитяча локація залишиться традиційно невпорядкованою та непередбачуваною. Та цим координатори лише пишаються. І запевняють, нудьгувати малечі тут буде ніколи. Ніколи ми не знаємо наперед, скільки їх буде. Вони з'являються в останній мить, потім хтось біжить по площі і кричить, а я теж умію грати на фортепіано, можна, я долучуся. Одразу після урочистого відкриття фестивалю на площі Міцкевича буде встановлене вуличне фортепіано. І саме там ми з дітками будемо для вас грати, співати, танцювати і робити все те, що ми вміємо. Та головною особливістю цьогорічного Дня вуличної музики стане вечірня локація від Urban Space Radio. Ми запрошуємо сучасних українських виконавців, гуртів, які грають в індітроніку. Це електроніка, це інді, це такий змішаний тип музики. І в нас приїжджають насправді дуже круті виконавці. Це Хінду, Морфом, один з кращих представників зараз електросцени України. І в нас приїжджають Лейквей, молодий гурт, який я називаю майбутніми Хьорц в Україні. Тобто це такий досить перспективний проект. І всі ці 3 гурти будуть грати ввечері. Батли між творчими командами на театральній локації, запальна атмосфера на електроні, а ще хіп-хоп, рукотвори та вулична їжа. Підтримати веселе та живе свято організатори закликають навіть тих, хто жодного разу в житті не тримав в руках музичного інструменту. Стартує дійство уже цієї суботи. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.